Усі котельні підключені до теплопостачання на 100%, заявив профільний міністр Анатолій Близнюк. Щоправда, така ситуація лише у 10 областях держави. У Київській та Чернігівській залишилося підключити ще по одному соціальному об'єкту. По всій же країні ще близько 500 котелень не розпочали роботи. Серед них є ті, що мають опалювати дитсадки та школи. Проте Близнюк заспокоює: тепло у цих навчальних закладах поки що не потрібне. Діти пішли на канікули. Загалом холодно в 5% будинків. Міністр вважає, у цьому винні не зношені мережі, а самі українці. Вам дзвонить з першого поверху чоловік і каже: у мене стала холодна батарея. А він же не знає, що на 22-му поверху хотів випустити воздух з системи чоловік і відламав кран. І біга, шука, що зробити, як перекрити. І вже до 7-го поверха долив, ще не до першого.